Юлія Мельник, експертка з відновлювальної енергетики міжнародної організації 350.org, засновниця громадського руху «Еколтава», вважає найбільшим викликом сьогодення надмірну експлуатацію енергетичних, природних ресурсів землі та неконтрольовані викиди вуглецевого газу в повітря. Обожнює фотографувати та мандрувати, захоплюється культурою східних країн, зокрема японською. Доброго ранку, дякую, що до нас завітали. І завітали ви до нас, також, як сказали, любите подорожувати. Звідки ви до нас приїхали? Буквально нещодавно я була в Грузії, тому що ми також працюємо з цією країною, ось буквально пару тижнів. А взагалі ви з Полтави, так? Так, загалом я з Полтави. Чому от полтавці зацікавились енергетикою саме Миколаєва, Миколаївської області? Я не як полтавка насправді зараз тут, а як, не знаю, глобальна просто людина, яка працює в глобальному русі. І саме через те, що я працюю в міжнародній організації і зараз намагаюся все робити для того, щоб Україна вийшла на новий рівень в відновлюваних джерелах енергії. Щоб ми змінили нашу енергетичну політику. Чому? Як це впливає, можливо, на природу? Чому? Є кілька причин. Є такі банальні, як, наприклад, закінченість викопного палива, яке ми використовуємо. Тому, якщо ми хочемо, щоб наше телебачення працювало, щоб світло в нас було вдома, щоб ми жили таким самим цивілізованим, комфортним життям, нам потрібно зараз уже, ще вчора було, як ви сказали, думати про зміну енергетики. Плюс це основна фактично причина зміни клімату. І те, що ми зараз дуже часто бачимо, я впевнена, і в Миколаєві, і в всіх інших містах, це аномальні дощі, якісь аномальні погодні явища. Це саме з цим пов'язано. Тобто, якщо у нас зараз найбільша глобальна проблема, наскільки я знаю, це затоплення нашого Бузького гарту. Тобто, це також, якщо ми не змінимо енергетику, то нічого не можна зробити буде? Там, наскільки я пам'ятаю, ситуація взагалі, я не сильна експертка саме в питанні Бузького гарту, але ми проводили кілька років, до речі, там табір Energizer Camp, це кліматичний рух України, і в нас була акція про збереження Бузького гарту, так, тому що там хотіли взагалі його затопити, щоб ГЕС зробити, наскільки я пам'ятаю. Так. Але загалом, проблема підтоплення, вона стосується зараз в нашому сучасному світі саме зміни клімату, тому що розтають льодовики, ми споживаємо енергію. Енергія з вугілля і газу. CO2 йде в повітря, планета нагрівається, льодовики розтають, аномальні явища, дощі, піднімається рівень моря і, відповідно, багато підтоплень відбувається. І я знаю, що за прогнозами навіть південь України може піти, так? Так, частково прибережна зона України буде затоплена, не просто підтоплена, а затоплена частина Криму, зараз є дослідження, буквально кілька місяців, місяць тому вийшло, громадської організації «Екодія», і вони там вчені розповідають про те, які частини підуть під воду. Це можна подивитися. Але я так розумію, нам все ж таки є час, щоб змінити щось. Такі песимістичні якось. І це проблема не тільки України. Насправді дуже багато прекрасних островів піде під воду. Наприклад, Палау, наприклад, Мальдівські острови. Що ми маємо зробити, щоб не таке? Ми маємо переходити на відновлювані джерела енергії. Для того, щоб перестати споживати вугілля, нафту і газ. Я знаю, до Миколаєва ви приїхали разом із такими тренінгами, так? Так. Що це за тренінги? Так, ми приїхали, щоб провести тут тренінг для активістів, які будуть працювати з темою зміни клімату та відновлюваних джерел енергії. Тому що в Україні ми бачимо, що багато змін рухають саме активні люди, чейнджмейкери. І ми хочемо, щоб в цій темі було все більше освічених і активних, і таких лідерів. Щоб вони працювали. І Миколаїв – прекрасне місто, тому що тут також є місцева команда, яка працює в цьому напрямку. Тобто ви навчите таких молодих креативних спеціалістів, які будуть далі навчати вже населення, чи як чути? Так, вони будуть працювати, ми плануємо, щоб вони працювали з органами місцевого самоврядування. І не тільки конфронтація, а й співпраця. До речі, в цьому можна багато змін зробити. Щоб вони робили інформаційні кампанії, щоб вони робили різні кампанії в своїх містах, щоб міняти свої міста.
В Україні таких прикладів, до речі, вже є кілька, коли активісти місцеві разом з владою були такі активні. От зараз 4 міста заявили про ціль перейти на 100% ВДЕ, відновлюваних джерел енергії, до 2050 року. Чи є у Миколаєва такий шанс, наприклад? В Миколаєва є такий шанс, до речі, так. Одне з міст Житомир, яке заявило про таку ціль, ми одного разу навіть зустрілися з мером Миколаєва там в Житомирі, так, він знає про це. Ну, подивимось, як він буде далі реагувати. Я думаю, що він слідкує за роботою Житомира. Але скажу одразу, в світі таких міст вже 100. Навіть трішки більше. І дуже багато корпорацій. Тобто це круто. Україна зараз стала на оцей шлях тренду. І в Україні реально зараз відбуваються дуже гарні позитивні зміни, якщо порівнювати з іншими країнами СНД. Угу. І з чого почати, наприклад? Почати потрібно насправді з того, щоб взяти курс. Якщо місто візьме курс, роботи буде дуже багато, але воно піде як по маслу. Це якось глобально, чи кожен має почати з себе, там, вдома встановити? Так, і так, і так. Наприклад, один з перших кроків, насправді, це енергоефективність. Тобто, я повинна в себе вдома думати, як я маю мінімально споживати енергію. А місцева влада має думати, які інструменти вона може людям дати, в тому числі фінансові, щоб люди могли скоротити це споживання енергії. Наприклад, ті ж теплі кредити на УТ. Я їхала з вокзалу Миколаєва і, чесно, не побачила жодного повністю утепленого будинку. І це величезна проблема. Чому? Тому що якщо утеплити всі будинки, ми скоротимо споживання енергії на 50%. Уявіть, Україна зараз там в хвості в Європі по енергоефективності. Тобто ми скорочуємо споживання енергії і ми нарощуємо зелену генерацію. Є ще такий якийсь коротенький підсумок, для чого потрібно берегти довкілля, берегти природу і чому починати з себе? Тому що кожен з нас відповідальний лише за себе. І ніхто, ні сусід, ні президент, ні мер не може бути відповідальний за мене. Так само, це головний принцип. Я відповідаю за себе. І я маю все робити для того, щоб зберегти цю природу. Без ресурсів ми не зможемо продовжити наше існування на землі. Для себе, для своїх дітей, так. Для своїх внуків, правнуків, які в майбутньому житимуть на цій планеті. Хочеться, щоб їм також було комфортно, не лише думати про себе зараз тут. Це головний принцип сталого розвитку. Так, щоб я жив так, щоб майбутнє покоління також могло мати якісь ресурси для свого життя. Що, дякую вам, що до нас завітали, дякую за корисну інформацію. Сподіваюся, що до кожного ця інформація дійде і обов'язково всі з нею обов'язково скористуються. Не будемо чекати затоплення, а будемо починати діяти вже сьогодні. Сьогодні вже зараз.